Про місто Бахмут, загалом Бахмутський напрямок. Володимир Назаренко, заступник командира батальйону «Свобода» у складі 4-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії України. Пане Володимире, доброго ранку бажаємо і слава Україні. Вітаємо, раді вас бачити. Добрий ранок, студія, добрий ранок, телеглядачі. Пане Володимире, якраз таки розповідайте, що ви можете зазначити оперативного, що нині в місті Бахмут та поблизу, і згадаємо візит президента України Володимира Зеленського, який нещодавно особисто приїхав під Бахмут і зустрівся із воїнами ССО. Що для вас означають такі візити, наскільки це морально впливає на самих бійців? Ну, з самого міста я знаю слів побратимів, там точаться важкі бої на околицях, ми виконуємо задачі трошечки північніше міста Бахмута, але загалом весь східний напрямок, фактично там вся Донецька, вся Луганська область зараз максимально напружена, максимально точаться бої, ну, дуже-дуже важка обстановка, але наші бійці загалом сили оборони тримають оборону і відбувають всі атаки ворога. Так, пане Володимире, от ви згадали про північний фланг від Бахмута. Хотілося б у вас запитати, чому там трошки наступ іде важче? Це зумовлено рельєфом місцевості, який там є? Тому що поруч з Берхівкою ми бачили, що там певні висоти, які контролює наразі ворог. Якщо можна, зовсім трохи детальніше про це, бо ми розуміємо, що оперативна обстановка, про це краще там точково не говорити. Ну, власне, наступ іде, сили оборони просуваються там, де є можливість просуватися, де виходить просуватися, де вдаються удари, де максимально безпечно для штурмових груп, для штурмових загонів просуватися, тому що в деяких місцях виходить просуватися з боями, десь те вогневе ураження, те, що завдаються, дозволяє те, щоб вибити ворога десь набагато важче, тому що ворог набагато сильніше укріпився, десь не вистачає засобів, десь можливо щось, тому що, ну, не можна сказати, загалом вся лінія оборони і жоден підрозділ, жодна бригада, жоден там батальйон, жодна структура, жоден підрозділ сил оборони немає такого, що просто сидить і чогось чекає. Вся лінія фронту, повторюю, червона, і сили оборони намагаються максимально знищувати ворога. Просто це десь вдається так, що ворог відходить, десь вдається штурмувати, відбивати посадки. На якомусь напрямку ще треба дуже багато зусиль для того, щоб того ворога знищити, вибити з тих конкретних окопів, укріплень і знищити ті резерви, щоб знищувати так, щоб ворог не зміг їх підтягувати і відновлювати свої позиції, не зміг поповнювати свої втрати тощо і тощо. Тому, ну, скажімо так, треба ще більше зусиль, треба ще більше допомоги, треба ще більше того єднання української армії, ще більше і для того, щоб все ж таки звільнялись території не точково, так, в одному чи іншому напрямку, чи на одному конкретному, там, біля одного конкретного села, а загалом по всій цій лінії розмежування. Тому відповідати відбувається доволі складно, напевно, тому що ворог ще є, і його треба вибивати і знищувати. Пане Володимире, ми знаємо, що у вас не так багато часу є на спілкування, тому коротко просимо вас відповісти і на завершення два запитання. Якраз таке командир відділення аеророзвідки 17-ї окремої танкової бригади В'ячеслав Воробйов сказав, що в центрі Бахмута спостерігається раптове затище. І на вашу думку, про що це може йтися мова, ну, тобто що це може означати, чим воно обумовлене і як у вас ситуація північніша, де ви безпосередньо перебуваєте? Дуже напружено, не вщухають обстріли, не вщухають спроби ворога просуватися, штурмувати, не вщухають спроби ворога, ну, завдавати вогневе ураження. Не можу сказати, що затища. Навпаки, жодного браку боєприпасів, стволів ворога не відміщається. Навпаки, дуже-дуже складно, дуже напружено. Тому, ну, те, що в самому Бахмуті, мені складно казати, знову ж таки, це зі слів побратимів, і от всі нинішні секунди я там не можу знати, чи там абсолютно тихо, але знаю те, що там от на цій ділянці, де ми виконуємо задачі.
Так, пане Володимире, почули ми вас. Дуже дякуємо, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. І величезна подяка за те, що ви робите разом із побратимами та посестрами. Володимир Назаренко, заступник командира батальйону «Свобода» у складі 4-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії України, був з нами на прямому зв'язку. Дуже вам дякуємо.